які повинні бути в селі, це дуже великий плюс, якщо буде тут громада, тому що у людей буде робота. Перше. І люди на цих 200 дуже, скажуть вам велике дякую, або тим громаді, яка надасть їм ці посади. А в якому селі буде громада? В якому селі буде громада? У селі люди будуть робити, а як люди взагалі без громади? Може, я буде громада? В якому селі буде громада? Це що? Це яка різниця? Якщо не ми говоримо зараз просто про об'єднання. Я не говорю про те, що вона буде в Новопетрівці, в Широку. Ми просто говоримо, що ми хочемо об'єднатися. Чому? Я беру, за приклад, Чорноморку. Я поїхала, подивилася, там не набагато гірше, ніж у інших селах, набагато краще. Там люди ходять по освітлених вулицях, там стоять баки для сміття, там у людей є робота, там поремонтували сільський клуб, там поремонтували дитячий садок, там поремонтували школу. Це те, що ми бачили своїми очима. Зараз у вас є кошти. Чому ви не витрачаєте ці кошти? Є ж вільні зали. Можливо, треба просто переглянути кадрову політику в селі. Можливо, це так. І друге, тут я чую, було запитання до вас, чи будемо ми оплачувати. Там просто інакше я поставлю запитання. Якщо буде громада, і якихось не буде якихось спеціалістів у селі, не знайдеться на посаду, щоб всі служби були у селі, чи може громада оплачувати їх у місті? Оце я так зрозуміла, було запитання, просто там не так було поставлено. Чи може громада даже без СМП, ви можете субвенцію, де вирішить громада, там ви будете платити цю субвенцію. Наприклад, операція, це все. Ви можете сплатити. Я не за це. Я за оті статистичні управління, за оту медицину. Я маю визу, що якщо в нас не буде спеціалістів, чи маємо ми право частково сплачувати податки, але що? Я вважаю, що це одне з найбільших сел. Чому не зробити, тут не попробувати. Я так розумію, що в нас, якщо навіть у нас щось не отримується, ми попробуємо, не знайдемо своїх спеціалістів. Я думаю, тут молоді дуже багато і розумних людей, які їздять по роботу. Чого вони не працювали в селі, тут, де йде, вони залишаються і не будуть їх людьми. Я вважаю, що потрібно попробувати. А прийняти, я так думаю, нас приймуть будь-яку хвилину до будь-якої громади. Вас не прийме. Всі функції дублювати ми не можемо, але, наприклад, я беру архів перший, да, якщо ви не створюєте, наприклад. Ми можемо задержати у вас. Ви даєте субвенцію, але ж всі ми не можемо забрати у вас ці повноваження. Це ваші будуть повноваження. Ну так громада може просто передати добровільно, сплатно, договір.